100 нових книжок для обласної дитячої лікарні. В Дніпрі стартувала акція «До Дня Святого Миколая». Ідея не нова, але і не банальна. Це захід на кшталт букросингу, але інтерактивного. У відділенні гематології для маленьких пацієнтів облаштують читальню. Там вони зможуть зустрічатися з батьками, обговорювати прочитане та спілкуватися з друзями. Акцію підтримала дитяча письменниця Аліна Штефан. Напередодні 19 грудня саме вона читатиме дітям та підліткам власні твори. Долучитися до акції можна просто – допомогти книжками. Головна умова – повинні бути або новими, або у гарному стані, адже у відділенні знаходяться пацієнти з досить складними захворюваннями. Санітарні норми тут повинні бути витримані. Можно приносить как книжки там, для совсем младшего возраста, там, от 3-5 лет, заканчивая подростковым возрастом. И также нужно учитывать, что дети, которые помладше, они там чаще всего лечатся вместе с родителями. Поэтому если в книжке много текста, это тоже подходит, просто родители будут его разжевывать постепенно. На жизненном уровне, доказательном, вот когда эмоции, настроение и надежда и какая-то радость передается при чтении, это передается. Книги доказанный антистресс, очень большое действие чтения как антистресса. Ну, поэтому я считаю, что это очень, в первую очередь, большая терапия.